живемо у світі оманливих тверджень, у які не тільки віримо, а ще й розказуємо іншим, таким чином поширюючи небезпечну інформацію. Ви вірите, що керосин – це найкращий народний спосіб вивести вощі? Ви впевнені, що ситний комплексний обід – це запорука міцного здоров'я? До чого насправді призводить ваша віра у оманливі твердження? Дізнаєтесь просто зараз. Вощі – проблема, про яку говорити соромно і ніяково, бо це хвороба нібито без хатченків та бруднуль. І якщо у вашої дитини, не дай Бог, з'явилися ці паразити, щоб не осоромитись, замість того, щоб йти до лікаря, у 21 столітті батьки користуються бабусиним методом – керосином. У мене лише одна думка про це викликає жах. Та турботливі батьки вперто продовжують не тільки практикувати відверте знущання на своїх дітях, а ще й розказують іншим про цей варварський метод. Попробуйте керосином голову помыть. Я серьезно. В детстве как-то тоже подцепила в шею. И вот мама помыла голову керосином. Да, неприятно было и все такое, но на следующий день они все поздыхали. Моему младшему ровно 2 года, и он чист. Почему? В общем, я свой выбор сделала. Керосин. Керосин – самое лучшее средство от вшей. Шей можно вытрать? Конечно. Вы думаете, что керосин вшам полезен? Так же, как и человеку. То есть и человек, и вши могут погибнуть. Керосиновий компрес – це поширений радянський метод боротьби з вошами. Люди, соромлячись звертатись до медиків, ретельно натирали голову дитині керосином. Та ще для надійності щільно обмотували рушником, щоб паразити загинули від дії отруйних випаровувань. Але що стане з дитиною за час проведення такої процедури, мало кого хвилювало. Когда керосин используют на кожу и утепляют каким-то компрессом, здесь включается, кожа согревается, она становится органом всасывания. Здесь можно, ну, кожа сама по себе сильно не повредится, но общее ядовитое действие получить можно. То есть отравиться таким способом легко. Керосин – це вуглеводень, який легко всмоктується через шкіру, потрапляє у нирки та блокує їх роботу. Эти углеводороды, они забивают почки, и человек может легко попасть в почечную недостаточность. Тож перестаньте труїти своїх дітей невідомими засобами, бо хтось нібито сказав, що це корисно. Будь-яку інформацію треба перевіряти, а особливо, якщо це стосується здоров'я. Кожна людина повинна мати ситний комплексний обід. Нас так привчили. Друга страва – салат, компот і обов'язково супчик або борщик. Бо ріденьке – це так корисно для вашого шлунку. Скажіть, будь ласка, чому ви у це вірите? Може, вам лікар казав, чи ви провели якесь дослідження? Комплексні обіди з'явилися ще за часів Радянського Союзу. І головною метою їх було не нагодувати досита, а перевірити працю та боєздатність людини. Нас окружало много врагов, вот. И для того, чтобы воевать, нужно было людей проверять через пищеварительную систему. Поэтому было мнение, что работника нужно проверять за столом. Сколько он способен съесть, соответственно, сколько он сможет работать. А в воєнне время і воювати. Так, якщо ваш шлунок здатен перетравити салат, перше, друге та ще й компот, він дійсно здоровий. Проте чи надовго? Адже таке перенавантаження може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Для здоров'я вполне достатньо з'їсти либо перше, либо друге в один прийом пищі. Більше того, вживаючи такий корисний суп чи борщ, а за ним другу страву, ви створюєте наднавантаження для шлунку. Важно, чтобы пища была более-менее однообразной. Поэтому один прием пищи он должен состоять из однотипных компонентов, тогда пищеварительной системе проще это сделать. Тож перестаньте вірити та поширювати твердження, які не мають жодного наукового доказу. Наступного разу ми розкриємо вам ще більше оманливих фактів, аби ви дізналися правду.